31 березня зірки обіцяють наступне. Овен. День несприятливий для любовних стосунків. Спілкування з близькою людиною принесе жінкам-овнам засмучення або сльози. Чоловікам-овнам загрожують нервові зриви, наростання внутрішньої напруги або сімейна сварка. Слід уникати різких висловлювань або розмови на підвищених тонах. Тілець. Слід звернути увагу на своє самопочуття. Дотримуйтеся дієти, відмовтеся від тваринної їжі. Хороший день для збору лікарських трав або лікування методами народної медицини. Зустрічі і ділові переговори можуть виявитися вдалими і принести прибуток. Однак не проявляйте зайвої наполегливості в досягненні поставленої мети. Близнюки. Сьогодні конфлікти вирішаться не на вашу користь, але міцне здоров'я та іронічне ставлення до ситуації допоможуть вам пережити їх. До вас можуть звернутися давні партнери по бізнесу з несподіваною пропозицією. Ваша діловитість і тверезий розрахунок повинні позитивно позначитися на кінцевому результаті роботи. Рак. Цей день принесе вам гарне самопочуття. Покладіться на інтуїцію. Не будьте занадто агресивними, це може викликати роздратування інших. Тому, хто поруч з вами, не вистачає вашої ніжності. Ви здатні змінити ситуацію на краще. Лев. Романтичне побачення з близькою людиною принесе жінкам-левам засмучення або призведе до розриву відносин. Не виключено, що в цей же день нове знайомство залікує сердечні рани. У чоловіків-львів непорядне ставлення партнера або взаємне роздратування може привести в лють, і тільки життєві принципи утримують їх від імпульсивних вчинків. Діва. Остерігайтеся романтичних пригод, вони можуть мати небажані наслідки. Чоловікам-дівам, щоб уникнути неприємностей, не слід йти на поводу своїх пристрастей, можливі нервові зриви або сварка. Жінкам-дівам зірки радять уникати різких висловлювань. Слід звернути увагу на своє самопочуття. Терези. День очищення, прозріння, здійснення найзаповітніших мрій. Проявіть гнучкість і великодушність, поступіться, не давайте пристрастям захопити вас в конфлікт. Уникайте різких категоричних висловлювань. Приділіть особливу увагу дітям, спілкування з ними відновить ваш втрачений енергетичний баланс. Скорпіон. Сьогодні можливо, що ваші погані передчуття виправдаються. Вас можуть звинуватити в усіх гріхах. Захищаючись, не будьте занадто агресивними. Тому, хто поруч з вами, не вистачає проявів вашої любові. Спробуйте змінити ситуацію на краще. Стрілець. Ваша діловитість, вміння знаходити нестандартні шляхи вирішення проблем і тверезий розрахунок позитивно позначаться на справах. Слід звернути увагу на своє самопочуття або відносини з колегами. Ймовірний конфлікт вирішиться не на вашу користь. Козиріг. Чоловікам-козирогам, щоб уникнути неприємностей, не слід йти на поводу своїх пристрастей. Жінкам-козирогам слід звернути увагу на своє самопочуття. Дотримуйтеся дієти, відмовтеся від жирної їжі. Хороший день для збору лікарських трав або лікування методами народної медицини. Водолій. День може виявитися дуже напруженим, тому необхідно ретельно обміркувати всі свої дії. Вирогідні труднощі у відносинах з близькими людьми. Не виключено, що сім'ї не вистачає вашої уваги. Спробуйте цей недолік компенсувати. Риби. День сприятливий для контактів. Можливо, вам сьогодні запропонують вигідну справу, але з результатом доведеться почекати. Відновіть перервані відносини і налагодьте зіпсовані. Вас можуть відвідати цікаві ідеї, сміливо втілюйте їх в життя. Плануйте відпустку та подорожі. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.